Реальне зростання валового внутрішнього продукту Україна може скласти до 5% наступного року. Проте з огляду на ризики у профільному міністерстві зберігають прогноз зростання на рівні 2,8. Ми запитали у народних обранців, як можна покращити стан економіки, аби зменшити залежність від зовнішнього фінансування. Потрібно допомогти бізнесу тим, що держава максимально має не втручатися в роботу підприємців, максимально зберігати власне такі добрі стосунки держава-підприємець в Україні, щоб бізнес хотів тут працювати, залишатися і не переводити свою діяльність за кордон. Для цього мають менше бути різних фіскальних податкових перевірок, має бути більше діалогу, а менше такого наказового контролю.